До Львівської лікарні Святого Миколая з Івано-Франківська каретами швидкої медики доставили двох дітей з опіками. Обоє хлопців у важкому стані. У них опечено більше як 80% тіла. В першу чергу нам треба зберегти температурний режим, так як велика поверхня тіла є уражена і терморегуляція досить порушена. Так само велика втрата відповідно рідини, випаровування за рахунок ураженої ділянки, тобто компенсувати всі втрати. Дітей лікарі помістили у реанімацію, навіть перев'язки роблять під наркозом. Ми не можемо одночасно взяти і відкрити. Ну, принаймні нам анестезіологи не рекомендують і просили цього не робити, щоб одночасно не відкрити усе тіло, тому що він буде втрачати тепло дуже різко, кожен із цих хлопчиків. Оскільки в них уражена велика площа тіла. Перев'язки тривають близько 3 годин, щоб у хлопців не виникали ускладнення та не утворювалися набряки. Руки та ноги лікарі ставлять у спеціальне положення. Руки мають бути відведені в 90 градусів, голова має запрокинута бути назад, тому що в нього є опіки, власне, по передній поверхні. Так? Тобто ми формуємо максимально правильне положення для того, щоб пацієнт загоювався правильно. Життєві показники у дітей в нормі. Їх готують до тривалої дороги в одну із клінік Німеччини. Це спеціальний реанімаційний набір, який ми будемо використовувати під час транспортування. Сюди входять інфузомати, монітування пацієнта та апарат штучної вентиляції легень. Якщо вони переживуть транспортування і все буде добре, то в подальшому їх чекає не одна, можливо, десятки етапних некректомій, закривання алоп шкірою. Окрім дітей, до опікового відділення Львівської лікарні з Івано-Франківська доставили ще 2 дорослих. У жінки 30% опіків, в чоловіка – 50%. Також обоє у палаті інтенсивної терапії. На завтра також вони будуть транспортовані в Німеччину. За кордоном на постраждалих дітей та дорослих чекає тривале лікування. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.